Сидиш ти таки, нікого не чіпаєш. Стрімиш потихеньку. І тут, ні з то, ні з сього, твоя обієска каже: я перепідключаюсь. Чого раптом? Невідомо. OBS просто сказала, що вона перепідключається. Типу, чувак, я тобі хочу сказати, все перестало працювати. Я спробувала, і в мене вийшло перепідключитися. А чому це все перестало працювати, ніхто не знає. Може. Вручну я вибрав собі сервер LA, найближчий до мене. Тому хіба що проблема з самим твічем. У мене не було проблем з інтернетом. У мене не було проблем з ноутом, тому так, можливо. Можливо, сервери твіча. Хто ж нам про це розповість? О, так, так, про привітність людей. Якщо ти не орк, до тебе зараз привітні будуть в будь-якому місці в цьому світі. Вчора? Добре, що я вчора не стрімив. А що вчора було такого особливого? Позаду нас? Де він? Він дуже далеко. Він дуже далеко. Ні. 39, підожди, мене що, зарейдили? Звідки стільки людей? А, я думаю, твічок завжди підглючив. До того, як я переконектився, у мене писало 20 людей. О, ні. Ні, вона забрала $216. Так, так, дякую тобі, бот, за те, що мені нагадуєш, що в мене стрім перепідключився. У мене зараз 39. Угу. Слухай, ми нещодавно дивилися, може знаєте, такого стендап-коміка Славу Комісаренко. Він сам білорус, але довгий час жив і працював в Росії. Привіт! А потім, коли війна почалася, він переїхав до Польщі, так? Він в Польщі зараз. І у нього був... ну, частина, яка викладена була в YouTube, вона була... білоруською мовою. Блін, ми дивилися білоруською мовою, було все зрозуміло. Польською, я впевнений, що... ну, теж навіть, знаючи українською. Знаючи українською, ти можеш... більш-менш поспілкуватись. Привіт! Ви позаходили, бо другий раз написали, що я онлайн? Так, постер один сюди. Містер, я тут намагаюся постер причепити. Так, дай згадати, як я його чіпляв. Він високо. Чи є тут можливість верху? По-моєму, можна верхом пройти. Так, акуратненько. Отак. Ми на ми теж на історії. Історії Borderlands, а також життя в Польщі. Так.
по-моєму, він казав з Миколаєва, так? З Миколаєва? Так. Є, я ще щось пам'ятаю. О, Боже. Не долетимо. Окей. Як я повинен туди добратися? О-о-о-о-о-о-о-о. Зараз кисень закінчиться. 13, 12. Що, як там історія поживає? Так, якось, здається, тут можна застрибнути, так? Точно, точно, дабл джамп. Так. Оу, є. Історія, ну диви, я тобі скажу, що нашим дітям історію буде цікаво слухати, враховуючи, чим ми зараз займаємося. Ні, не падай. Майже півтори. Я все життя з родичами розмовляв українською, російською спілкувався з колегами і з іншими, кого не відносив до родичів. Ой, я, ти знаєш, непогано. Ми завтра будемо відмічати Пашин день народження. Ну, вже невеличкою компанією. Ваше здоров'я, до речі. А так у нас дуже спекотно. Я думаю, багато хто зараз так робить. Так, йому ж уже рік. Йому 24 числа був рік. Він уже ходить. Сьогодні ми їздили, робили йому вакцини, ті, що на рік робляться. І він дуже кричав. Йому дуже не сподобалась вакцинація. Так. Він прям червоне обличчя було до істерики. Хоча воно, ну, не дуже боляче, мені здається. Але... Oh, shoot. Оу, є. If you complete the circuit between those two live wires, it should reactivate the jump pad. Ну, я скажу так, це не зовсім був прикольний момент. Але це був важливий момент в історії України. Так. Давай, снайперки з нашої. Оу, це не те, що мені треба було. Лікуй мене. На тобі. БДСК. Що там з нього випало? Щось зелененьке. Блін, як мені батьківство? Ну, так, ми теж були, але перші дні, я пам'ятаю, мені забороняли виходити, бо це було, ну як це сказати, трошки... О май гад. У нас закінчився кисень. Було небезпечно, так, це ж тоді. Типу, як танки були, здається, по-моєму. Я можу помилятися, звісно. Але перші дні нас не випускали на вулицю. А з батьківством, ну, слухай...
складно, я постійно втомлений. Тобто у мене є два стани. Я сплю і я втомлений. Немає такого, що я таке, я чудово відпочив, я повний сили енергії. Ні. Сили енергії у мене є, але я втомлений. 24/7. От що я тобі можу сказати про батьківство. Але з іншого боку, блін, це круто. Малий постійно посміхається, це причина, по якій ми не можемо сумувати. Так. А в мене немає іншого часу. В день я працюю на одній роботі, потім працюю на другій роботі. Потім я проводжу час з сім'єю, і коли сім'я йде спати, тільки тоді я можу пограти. Ні, зараз 12:53, тобто це за 7 хвилин буде перша ночі. Це трошки плутаєш. 10 годин різниця між Києвом і LA, Каліфорнією. Kill deadlift. Easy peasy. Пощастило тобі. Ні-ні. Диви, у мене в більшості втома... Так, де цей? Містер Бос? Втома у мене не через фізичні якісь навантаження, а через те, що мені доведеться працювати мозком. Гриби? Ні, ні, які гриби, ти що? Тут гриби трошки інші можуть їсти. Так, ну диви, просто іноді посеред дня я можу кинути роботу і піти поспати, бо у мене просто голова перестає працювати. Того, що ти намагаєшся іноді працювати на двох роботах паралельно, ну щоб встигнути все зробити, що тобі треба. І голова закипає, і мозок такий, давай трошки охолонемо. Так, 24 вересня, все вірно. Ну, ввечері ми гуляємо. Ми ввечері практично кожного дня виходимо в парк. Виїжджаємо в парк, бо вийти до нього неможливо. Він дуже далеко. Гуляємо в парку. О, він дуже сильний. Гуляємо в парку. Проводимо якийсь час вдома. А потім так вечеряємо, я йду спати. Або стрімити. Містер Дерліт. Як ваше здоров'я? Воу. Скажи, що там десь є хілки? Ні? Хілок нема. Треба вбити малих. Воу. О май гош. Я можу втекти? Я можу втекти. Ну, вітання твоїй сестрі. Тоді, раз таке діло. You what? О, ні. Шо, Дедліфт Макаронний? Як він себе називає? Воу. No.
Швабри, давай, удачі тобі на історії. Ні. Ви не піднімете мене, ні. У мене немає зброї, з якої я можу його завалити. Дякую, дякую. Що в мене ще є? У мене щось таке є. Так, а це наш старий пістолет. Може взяти цей? Хм. Ні, у мене теж буває, я іноді, коли дуже багато сиджу, в основному, коли працюю, то я вихідний день можу прокинутися, а потім заснути ще на декілька годин. Знову цей макарон. Каже, що він макарон. Так, цих завалили. Що ти, що це? Тідьор. Тідьор нам не треба. Хедшоти. Чудово. Тепер просто треба вижити. Що цим повільно летить. Я пострибав у нього на голові. Це дає по 40. Тільки не підходь до мене близько. Ми з ним розберемося, якщо він буде далеко. Так. Вибухова. О, ні. Так, а ну секунду, що мені там щось писали по роботі? Вони не нападають?
Хто мені ще писав? Неважливо. Фух, трошки спекотно. Добре. Трошки спекотно в квартирі, бо я сиджу у футболці в приміщенні, в якому 28 градусів. Ваше здоров'я. Назад. Так, а ще один БДС ранг? А, багато їх. Shield recharge rate, gun accuracy, elemental effect damage, grenade damage, поки по 1% даюсь, треба брати gun damage, і останній shield capacity. Чудово. Так, це проблеми в Каліфорнії. Зараз в тому районі, де я живу, було об'явлено, що як це називається? Extreme heat. Екстремальна спека в районі. Більше 37 градусів в день може бути. Є, завалили його в польоті. Хо-хо-хо. Упали вниз. Так, про що це? Мені треба змінити зброю, бо ми тоді переключилися на нові СМГ. А, 18, 20, ті діорні, дякую. 16, 18. Візьмемо цей. Стріляє достатньо швидко. I like it. Ні, фух, не впали. О, ні. Я розраховую, що це буде шляхом вгору, але це шлях униз. Так, остання платформа. А ви, до речі, не знаєте, чи останні пару днів ніхто мене не рекламував? Раптом, може. Десь на Ютубі, може, якесь відео зі мною вийшло, чи хтось рекомендував мене у себе на каналі. Чого я питаю? Бо в той час, коли я був офлайн, у мене на Ютубі за один день плюс 5 підписників з'явилось. Ну, чи фоловерів, будемо називати їх фоловерів на Ютубі. Хоча за весь попередній місяць у мене була всього одна людина. А тут за один день 5. Я був трошки здивований. Один, другий, дайте мені щось хороше, дайте мені щось хороше. О май год. 27, 76, але 4 за постріл? А, це, звичайно, дуже круто, але дуже дорого. Хм. 26. Неефективно. Inventory is full. Alright, let's go, baby. Ми зараз продамо все лайв, тому я не сильно парюся за повний інвентар. Morning. No atmosphere detected.
Квест ліворуч. Там. О, я пам'ятаю, пам'ятаю. Оу, oh, yeah. Чи є сенс бити його? Я думаю, що ні. Викликаємо підмогу. Stay frosty. Stay frosty. В якій це частині було stay bloodthirsty? Bloodthirsty. По-моєму, у другій. Годі крутитись. Повиздихайте вже. Муа-ха-ха-ха-ха. І скільки у нас? 45 секунд? Що це, що це? Це щось... А, нема, нема куди. Стандартний. Так, так, так. Я пам'ятаю, що тут розбився корабель, і ми повинні знайти тіло солдата, так? Чи передати його повідомлення, чи що? Тут нічого немає? Еко. Це останній вилл і тестамент Тома Торсона, дол-каптан. Deadlift scavs are boarding my ship as I speak. Whoever finds this echo, please, find it in your heart to honor a doomed man's last wishes. Just press the next message button when you're ready. Better get paid at the end of this. Thanks. First off, I need you to inform Colonel Zarpadon of my death. Звісно ж. Plug this echo recorder into a transmitter. Звісно ж, треба Зарпедон віддати. А там щось є? Там нічого немає. Краще у всіх. У нього ще бонус на мілі. Те, що треба. Так, кажуть, що ця планета, не планета, вибачте, що цей супутник, раніше на ньому добували ресурси, так? А потім закинули, після того, як лава почала вилазити з-під землі. Нічого дивного. Так, а я не пам'ятаю, сюди точно можна залізти було? А чи є там щось? Я знаю, що ми будемо лізти туди. О, це буде. Це буде трошки неприємно. Гранату. Мілі. Третє рівня. Фу. Це наче забирати у дитини цукерочку. Це що? 27, 23. Ну, thank you. Я пам'ятаю, що є магазин в цьому місті. Так, ми продамо там все барахло і зможемо збирати щось нове. Чому він говорить так, наче він з Дубліна? Оу, є. Хедшот, бейбі. Біжи, біжи, біжи. Ні, ми себе підпалили щойно. Коли та штука вибухнула. О,
Оу, є. Всі померли? Atlas gonna eat you up. Він так каже, тому що у нас... Наші боти, вони виробництва компанії Atlas. Ті, в якій буде потім працювати Ріс. Ти що, ти в мене стріляє? А, ти БДС. Оу, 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 оу. Ні-ні-ні-ні. Біжи, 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 біжи. You one ugly mother trucker. Yeah. Вбидло БДСа. Так, нічого тут не чіпаємо. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, лунатик. Heck yeah. Ні, низом краще не йти. Ці двері, ось ці двері. Вони ще зачинені, правильно? Ну, добре, пішли, зробимо квест. Можливо, після цього у нас відкриються двері. Або вони по другому квесту. Перестаньте в мене стріляти. Мені треба якось залізти нагору. А, чи це робиться ліворуч? It might be. Ні-ні-ні, це десь далі, це десь далі. Недостатньо високо, а ось де. А сьогодні, так, як завжди, те, про що ви не питали. Сьогодні ми смажили рибу на грилі. На вечері у нас була смажена... Чому? Грилена. Риба з гриля. Було доволі смачно. Thank you for informing me of Captain Thorson's fate, Vault Hunter. Though you will not have my mercy, you do have my respect. What you've told the Colonel of my death, I'd like you to avenge me. It looks like Squat, Jedless Lieutenant, is boarding my ship right now. If you could track him down and kill him, I'd appreciate it. Знайти Сквата і вбити? Easy peasy lemon squeezy. Містер Сквад. На тобі. Я пам'ятаю про Нела, він отам стоїть. По-моєму, я не можу від нього відійти. Я можу від нього відійти? Не казати йому, що він поганець. Походу не можу. Але тут є якийсь точно баг, що я можу його вбити. You're a dick. That's that. Sorry, I can't give you a reward, but you know, I'm dead. Still, thanks. Vault Hunter. I want to thank you for fulfilling Captain Thorson's last wishes. Head to the following coordinates. Ваше здоров'я. Угу.
Мені дуже треба кисень в найближчим часом. Десь тут я бачив кисень, так? Я не можу використовувати політ. Але я можу використовувати своїх ботів. Вони розберуться з тими. Так, так. Що у нас? Що у нас тут? Виглядає як щось краще, але не зовсім. Так, а як нам тепер залізти нагору? Цю сторону чи ні? Де там прохід? Ні-ні-ні, в ту сторону. Та я знаю, що він дропінг. Я не пам'ятаю, чи в мене зараз є якийсь квест, який мені треба... Раніше навіть не квест, а просто щось, за чим я можу піти туди. Там просто сундучок. Тоді лишимо. Так і є. Пресіквел. Нарешті ми дійшли до третьої гри по списку. А я не можу відкрити карту, поки я лечу? Це жахливо. Здати квест Springs і продовжити... Чому вони кажуть, що в мене є ще один БДС ранг, якщо ми вже всі токени використали? Це не чесно. Мені подобається, як все, коли ти відкриваєш, все просто летить. Бо гравітація тут дуже слабенька. Так, так, так. О, нарешті, ми хакнемо автомат. Так. Це точно. Молодець. Скільки у нас вже відсотків? 44. І не кажи. Клептреп в ролі помилки. О, нарешті. Так, так. Скін на інфорсера. Тобто на нас. Я знаю, що ми дістали новий скін. Дякую вам. Тільки там, по-моєму, as a mistake. Так, так, так. Spawn vehicle. А в нас тільки один вирія? Мені цікаво, чи у мене не... Ну, чи є якась Game of the Year Edition для пресіквела, і чому у мене так мало скінів і все інше. Мені здавалось, що коли я грав на ПК, на старті у мене вже була якась бонусна зброя, ще щось бонусне. Можливо, я помиляюсь, скоріш за все. От я ж кажу, де скини? Де вони? В Стимі можна купувати, тільки ми то на Xbox'і. Якщо я куплю в Стимі, мені це ніяк не допоможе. Yeah, I'm surviving.
They're looking for me, so I gotta go radio silent. Find the jamming signal, shut it down, and return to Helios. А на ПК у мене точно є. У мене є всі Бордерлендси в Стімі. Скіни я точно не купляв за гроші, бо я не бачу в цьому ніякого сенсу. Але всі DLC у мене точно є. Так, добре, здаємо назад. Десь отак. Фух, слава Богу. Терпіти не можу це місце. Точно. Якби був червоний, долетіло б. Червоний скін додає швидкості. Я оце думаю, у нас є люди, які на Xbox грають? Я знаю, що продаються такі чохли на стіки. Вони прорезинені і в них, можливо, буде трошки комфортніше, бо в мене реально після кожної гри, після кожного стріму таке відчуття, що я просто собі стираю пальці. Ну, таке відчуття, знаєш, наче коли ти по маленькій терочці отак от повозиш пальцями, от тут десь таке. Слухай, ті колеги-програмісти, вони вже давно отримали достатньо прибутку за свої скіни. Йорк, нижнє підкреслення Hearted, дякую за фолов. Сподіваюсь, ти не орк. Так і є. Але якщо ти нічого не напишеш в чат, ми будемо щось підозрювати. Підозрювати. Ми щось запідозримо. Я з того часу, як в Америку переїхав, у мене не було стаціонарного ПК. О, героям слава. Що я кажу? А я кажу, що як я сюди переїхав, я собі взяв Xbox десь через півроку. Бо переїхав я сюди взагалі без ноутбука. У мене був тільки телефон, мені видали робочий ноут. І це був єдиний мій ноут десь на півроку, так, поки я не купив консоль. Консоль теж не ноут, але на консолі хоча б можна було, я не знаю, в щось пограти. Ні, я коли був малий, у мого тата була Денді, так, Денді. І дві гри, які ми з ним грали, це Танчики і Суперконтра, так. Я коли з України їхав, то свій ПК продав, але це було давно. Задешево дуже продав, бо я знав, що він старіє. Орбітрон. Нам дали Робатрон. Робатрон. Дай мені ще якийсь квест. I had a cat. It died. Каже, в неї був кіт, але він помер. Сумна історія. А нам дасть ще один квест. Оу, є. Я зміню це на це. Так. Just jump that crap with your vehicle and you'll be well on your way to Concordia. Once you get there, you should Мир be able кубиков. To find the jamming signal or whatever you said. I'll meet you there later. Так. Та-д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 а. Into the skin around your eye implant? You might want to watch it with the cybernetics. Sure, I'll keep that in mind. Може, він якусь другу РФ мав на увазі. So, I locked
stuff in a safe to keep it out of Deadlift's hands. Now that he's dead, you're going to open the safe for me. Here, follow me. Ооо. Це ж пістолет Моксі. Почекай, це ж пістолет Моксі, так? Якщо хто раптом знає лор. Так, пістолет Моксі. Знаю, що вони з Моксі мутили. Так от, так, для тих, хто раптом не знав, два подарунки, які тепер можна мені дарувати на день народження, це набори Лего і ці картки Xbox-ові. Але не треба мені нічого Mortimal, давати. Мортімал, дякуємо за перепідписку. Так, тримати. Дякую, дякую за перепідписочку. Ми все ще працюємо над текстом і тим, який пишеться і яким промовляється для підписок і всього іншого, але... А що з оплатою? А, якщо вірити моєму профілі, то я працюю DevOps-інженером. Чому? Тільки що написала, що ти оплатив. Shocking Nova. Unfortunately, I forgot the combo to my safe, so you're just gonna have to open it up the fun way. That shield will be your lockpick. Jesus Christ, it's Jason Bourne. Так, перепідписка. Написала плюс один. They've subscribed for 2 months. Тільки DevOps-інженер, бо DevOps — це методологія. Немає людини DevOps. Так, все логічно. DevOps-інженер — це людина, яка може з телефона зробити все, що треба, і налаштувати тобі сервер отак. Автоматизувати процеси CI/CD. Easy-peasy. Все, що тобі треба — це консоль. А консоль можна і на телефоні. Я думаю, якщо я захочу, я можу це зробити навіть в браузері на Xbox, відкрити на Xbox браузер, підняти десь в AWS машинку, підключитись до неї через AWS-консоль, наприклад. О, ні, це буде щось неймовірне, але я не буду це робити, бо це буде максимально тупо на калькуляторі. Привіт, і тобі привіт. Третя частина, ти маєш на увазі третя-третя, так? Вона мені сподобалась. Сюжет, він доволі цікавий. Там є декілька моментів, які мені не дуже подобаються. З тим, як обіграли одну з головних героїнь. Але, в принципі, мені сподобалось. Я скажу, що... Не гірше, ніж ремастер San Andreas. Все одно, якщо казати, яка частина найкраща, це по-любому буде друга. Та на що він тобі зараз треба? Я так підозрюю, що ти кажеш не про колір в чаті, а про Linux Mint. Gave me a sexy scar on my stomach. That wasn't aimed at you, Wilhelm. You're not my type. Ти вибрав цього, як він називається, Флека. Так, я проходив за нього. The building with the light reactor should be nearby. Get inside. That's why I gave you the prod gun. Blast the Kragans with it. They'll get angry and charge you. If you can lure them into the rubbish, they'll smash an opening for you. Ну, слухай, DevOps-інженер і системний адміністратор — це різні люди в більшості. Коли ти починаєш працювати з клаудом, то тобі не обов'язково налаштувати Cisco, поставити кудись Linux Mint.
Ні, ти вже працюєш в Кубернетісі, в докері. Якось так? No security, no problem? А мені треба зайти через що? А, вони повинні пробити. Треба зробити його не peaceful. Свій час мені і доводилось налаштовувати циску. Release the Shacknova when depleted. Окей. Це не та зброя, яка нам потрібна. А, точно, точно. Я не вибрав те, що нам треба для квесту. От дурень. За бою? Хуй з бою. Мене кисень закінчився. О, ні. Швидше, он де кисень, он де кисень. Я маю встигнути. Воу-воу-воу-воу. Хм. Ну, мені останнім часом в основному доводиться працювати з логами віртуальних машин. Зейна? Зейн — це ми зараз граємо за Вільгельма. А Зейн фактично — це той же Вільгельм, тільки більш людина. О, так, так. Тому що у нас є два дрончики, і у нього, по-моєму, два, так? Jesus Christ! А чого ніхто не каже? Слухайте, 1:30 ночі, мені пора закінчувати стрім. Мені пора спати. О, так от. Оце ви даєте. І всі мовчать. Ай-яй-яй. Так, все, бігом. Один? А, у нього один дрон і щит він може кидати. Так, так, так. А, швиденько, швиденько. Хто у нас зараз? Є таке, так, але для тих, хто як завжди пропускає, звідки ми 1:35 ночі в Каліфорнії зараз, де ми знаходимось. Доброго вам раночку чи ночі, залежно від того, де ви. А кого ми зарейдимо зараз? Так, дивимось, Lind, Apex, League of Legends... GTA 5. А ну, я спробую зарейдити гейма, якщо він не вімкнув. Блок, рейд. Гейм. Емоушн. А ну. Так, все ще вімкнено. Вимкнено, вірніше. Дякую, дякую всім, що завітали. Можете лишитися на ще хвилинку, як мінімум, щоб отримати 25. Разів по 10 балів. Brave Taras UA. По-моєму, він змінив нік. Evil Within. Так, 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 так. Brave Taras UA. Так, все вірно? Є, з першого разу. Ну, я знаю, ти не любиш лишатись так. Безкоштовні бали — це не для тебе. Що ж, як ви помітили, ми почали грати в Borderlands Pre-Sequel. Ми будемо продовжувати грати в нього наступної середи і ще десь півроку кожну середу.
За два дні ми продовжимо грати в Cuphead, так? Будемо знущатися над собою в Cuphead. Шатерлайну немає на консолях, так. Це те, що я скажу. О, я бачу, у нас хтось луркав. Окей. Ні, у мене немає ПК. Немає ПК, щоб грати. У мене з'явиться комп'ютер, коли ми переїдемо в інший штат. А це буде десь за 2 місяці. Трошки менше вже, ніж за 2 місяці. І тоді мені треба буде купити комп, щоб обробляти відео. Я хочу трошки на YouTube переїхати, принаймні, з обробленим відео. Для цього мого ноутбука буде недостатньо. Що ж, рейд починається. Ще раз всім дякую за те, що завітали. На те, що завітали. Гарного вам дня, мирного неба над головою і побачимось. Дякую за участь України.